Сегодня 19 число, апрель месяц. Опять же, дальше мы идем, ведем репортаж про озиму пшеницу. Вот та, что там, она так пропала, это тут мы уже ячмень посеяли. Вот. А та зимка, она зеленее, ну так сдалека, подається, яка хороша же зимка сдалека. Як подивися, ой, щось зелене. Ну вже ж не треба забувати, що вже кінець апреля. Кінець апреля, вона вже повинна бути, ну не по коліно, ну вже вище сантиметрів, вже до 20, 15, 20 сантиметрів в висоту. Це якщо розчитувати, що буде, звісно, урожай хоча б 40-50 центнерів. А у нас 19 апреля, вона тільки-тільки ось би зелена. Що видно, що тут ще ж якесь поле є. Ну, будемо розчитувати, що ж год бика зараз. Год бика – це ж бик любить траву. От, і ми будемо розчитувати, що це бичок нам поможе. Ну, зблизька бачите яка, да? А це ж вона по парах. Хто понімає, той бачить, що тут нема нічого, кроме вон де там сухих бур'янів отих і самої пшениці. Ну і трошки є он де цього ж бур'янців, бур'янець ходить, це не без того. Ну зато хоч рядки видно якісь по парах. Ну я так дивився по других полях. По других полях дивився, там Кийчовський район. Оце, ну воно зараз ж Красноградський, ну бивший Кийчовський район. Там пройшли дощі осінню полосами, полосою. Пройшло, де пройшов дощик, там можна сказати, що буде щось. От, ну, тієї полоски не хватить на всю Україну. Та я тут за всю Україну не балакаю, хоча б на Харківську область, бо воно, як обично, по областях зерно розподіляється. Якщо вже везти в другу область перевозка, то одразу все удорожання йде. Десь примірно так одна тонна перевозки з області в область обходиться в 1000 гривень. Це себестоїмость. Це те, що перевозчикам треба віддати. Ну і плюс же ж там налоги, ви ж знаєте, яке в нас зараз правительство. На кожній операції 20% НДС треба платити. А це скасив я оце, да? Продаю. І 13% подоходний. От, скільки там процентів? Воєнний збір пару процентів. І 20% НДС плюс. НДС тепер нам не возвращається.